Мої вітання, ви дивитесь АТВ, в студії Ольга Галицька і команда нашого телеканалу. Чим запам'ятався, якими подіями відзначився минулий тиждень в нашому об'єктиві? Підсумок тижня. Безперечно, топ-тема тижня – тепло. Вірніше, підготовка до його подачі в оселі. Початку опалювального сезону завжди чекають з якоюсь напругою. Чому? Мабуть, не впевнені. Хоча після минулорічної ситуації, коли третина міста, відверто кажучи, почала підмерзати через відсутність опалення, я б теж не була впевнена ні в чому. От і міські і обласні посадовці теж не дарма турбуються. Рівень підготовки області до опалювального сезону складає 92%. Акти готовності отримують теплопостачальні підприємства. КСПУ теж вже отримала, підписала акт готовності Держенергонаглядом, тож технічна котельня готова. ТЕЦ, згідно графіків, трішки буде пізніше. Щодо заборгованості підприємств за газ, на сьогодні вона складає 443 мільйони гривень. Найбільший борг у сумського НВО – понад 170 мільйонів гривень. За інформацією НАК «Нафтогаз України», рівень розрахунків на теперішній час складає майже 82%, при необхідних 90%. Разом з цим, слід зазначити, що це питання відпрацьовується на рівні уряду і чекаємо найближчим часом щодо прийняття відповідного урядового документа щодо зниження рівня оплат. КППВ на прошлому тижні доповідав, що здали всі документи, на цьому тижні за нашою інформацією, в «Нафтогазі» буде засідання відповідної комісії щодо розгляду і отримання відповідних номінацій. Тож опалювальний сезон має стартувати за 2 тижні. Якщо середньодобова температура протягом 3 діб буде нижче 8 градусів тепла, він почнеться раніше. Готовність до зими теплопостачальних підприємств обласного центру та будинків містян обговорювали на позачерговому засіданні виконавчого комітету. Головне питання на порядку денному виконкому – підготовка міського господарства до роботи в опалювальний період. За інформацією управління освіти, школи і садки готові до підключення тепла на 100%. Майже завершили роботи і в лікарнях. Там планують впоратися до 15 жовтня. 7 закладів з 8 отримали акти готовності до роботи в опалювальний період. Не отримані акти готовності лише на одну адресу міської клінічної лікарні номер 4, де проводяться роботи по ремонту тепломережі при підключенні до централізованого опалення. Розпочати опалювальний період вчасно обіцяють представники Сумитеплоенерго. Сумитеплоенерго теплові мережі заповнені і працюємо в режимі гарячого водопостачання. Так що при наявності рішення виконавчого комітету про початок опалювального сезону Сумитеплоенерго готова розпочати опалювальний сезон в зоні надання послуг Сумитеплоенерго від ТЕЦ і котельних. Щодо котельні північного промвузла, за словами директора підприємства, вони вже отримали акт готовності від Держенергонагляду. Технічне обладнання до початку опалювального періоду готове, але заповнити труби водою поки неможливо. Для того, щоб заповнити, необхідно включити хімопідготовку. А для цього воду треба і дігрівати. Без палива, ну, на жаль, сьогодні це неможливо хімочищеною водою мити. Така ситуація. Тобто ви плануєте це після отримання лімітів, так? В неділі, десь на наступного тижня, десь будуть вирішені питання з номінацією, з ресурсами природного газу. Ми готові включити котельню. Борг підприємства за спожитий природний газ нині складає 172 мільйони гривень. Документи про реструктуризацію заборгованості та проєкт договору про постачання природного газу подані до НАК «Нафтогаз України». У мене є ваш гарантійний лист. Я його кожен день ношу з собою. За підписом керівництва про те, що щоб ми не приймали рішення про будівництво перемички, щоб ми не допустили монополії. І саме на цей лист, я сподіваюся, ваші гарантії, тут єдина є умова, щоб ми прийняли тариф і ми це зробили. Тут чітко написано, що якщо буде прийнятий тариф, ви вчасно отримаєте номінацію і все таке інше, далі включитесь. Тому ми сподіваємося і віримо цим підписам і паперам. Згідно звітів обслуговуючих організацій міста, найвищий рівень готовності будинків у підприємства «Сумижилкомсервіс» на рівні 90%, найнижчий у «Сумитехнобудсервіс» та «Домком». З 10 по 15 офіційно буде розглядатися питання початку опалювального сезону. Ви це розумієте. Кожен рік так. Щоб ми потім не отримали від вас, а нам ще 2 тижні не вистачило, 3 тижні дні не вистачило. Я просто зараз до вас всіх звертаюся. У вас є день, у вас є ніч.
Будь ласка, працюйте зараз. Міський голова пропонує провести перевірку теплових мереж у будинках сумчан. Ми вже 2,5 місяці з вами ходимо і спілкуємося з людьми. А тепер ми туди ще включаємо представників контрольної групи, які під час цього спілкування з мешканцями спускаються в підвальне приміщення і дивляться всю систему опалення. Пропозицію члени виконкому підтримують. Окрім цього, вирішують провести робочу нараду із представниками ОСББ міста. Тоня Борзеленко, Костянтин Гусєв, АТВ. Чи зможуть Суми вчасно увійти в опалювальний сезон? Чи вірять жителі міста, що тепло в оселях з'явиться не пізніше 15 жовтня? Наші журналісти запитували у сумчан. Я на інтернаціоналісті живу, не було проблем. Ну, обіцяють, значить, ми довіряємо місцевій владі. Як по своєму будинку, то я знаю, що тепла не буде, бо в нас будинок старий, 47 років ремонту не було. І у під'їзді стільки батарей, що вона нас краде усе тепло, теплоцентраль. То у вас не було проблем в минулому році? В минулому році були проблеми, там щось слесар накрутив, що в сусідньому будинку було дуже жарко. В під'їзді нашого ж будинку було дуже жарко, а у нас було холодно. Хотілося вийти в під'їзд разом з диваном. У мене індивідуальне отоплення, тому що... У мене все нормально, слава Богу. Теплоенергосуми. У вас були проблеми з опаленням? Я би не сказала. Все нормально. Я тут в цьому домі живу, Харківської 4, там где-то 6 років. Проблем не було. Техніка дійшла до того, що є у людей бойлери. Этим і спасаємося. Чудо прогресу. А так теплої води, да, нету, к сожалению. Будемо вірити. Кому? Повіримо, що все буде добре. Я оптиміст. Були проблеми з опаленням, але через ЖЕК, через ту компанію, що обслуговує наш будинок. А зараз чи де у вас там підготовка? Наскільки я знаю, цього поки що немає. Поки що немає. Чи вірите в те, що опалювальний сезон розпочнеться вчасно? Хочеться в це вірити, так. Хочеться, щоб було в квартирах тепло. У нас кожен рік проблеми. Поки не позвониш на 15:45, у нас нічого не починається. У нас Форекс ще ЖЕК, тому у нас взагалі весело на металургів. У нас в середині, тому що у нас вічно проблеми по стояку. У нас крайнього ніколи не знайдеш. Гарячої води немає з 22 апреля. Я ще літом, коли було тепло, лично на Воскресенській бачила Лисенка. З ним розмовляв. Він обіцяв в початку августа, все буде добре. Ну, в воскресенье мало того, що холодно, нема ні гарячої, ні холодної, нема ніякої. Полдня просиділи би взагалі без води. І зараз, наскільки я знаю, я сьогодні розмовляла по Курському мікрорайону, зараз води холодної взагалі нема. А яка може бути віра, якщо вони тільки обіцяють? Якщо, я звиняюсь, Суми Теплоенерго з гарячою водою все нормально, а у нас, либо коли отопительний сезон, вони починають щось іскати, щось розривати во дворі. Віримо, що вчасно, але дуже багато копають. Зрозуміло, дякуємо вам. Нема той зими, щоб у дворі не копали. Бачимо, що порозривали, так працюють. Якщо є проблеми, вони завжди випливають. Працює теплоенерго, але дуже й дуже дорого. От яка проблема. Найсерйозніша. Дуже у квартирі тепло, але ціна безпреділ. Я учитель із пенсією 2000, а опалення 1700. Хоч їж, хоч дивись, дівчиночка. У мене індивідуальне отоплення. Чи зручно вам так? Ну, я вважаю дуже зручно, тому що я сама собі хазяйка, коли хочу, включаю опалення, коли хочу, виключаю. Чи були у вас проблеми з опаленням минулого року? Особливих не було, але низька температура, цього теплоносія, це часто буває. Хотілося б з позитивом сприйняти таку радісну звістку. Це вже сталося дуже небагато, стільки там, 20-25 днів. Я сподіваюся, що 15 жовтня вже у нас батареї потеплішають трошки. Хотілося б вірити так. В більшості сумчани довіряють владі. Головне, щоб влада виправдала цю довіру. Я зараз
про опалювальний сезон поки що, який, обіцяють, розпочнеться вчасно, а проблема котельні північного промвузла вирішиться спільними зусиллями. Більш того, Олександр Лисенко готовий виступити посередником між керівництвом Сумського НВО, депутатами, урядом та НАК «Нафтогаз», аби сумчани були з теплом, а заводчани – з роботою. До вирішення проблеми сумських машинобудівників долучилися і новообрані народні депутати. Сумчани, які користуються послугами котельної північного промвузла, будуть з теплом. Таку впевненість, маючи на руках акт Держенергонагляду про готовність майнового комплексу котельні, висловило керівництво Сумського НВО на зустрічі з міським головою та народними депутатами. Вони отримали акт Держенергонагляду про готовність майнового комплексу. Також документи на отримання лімітів здані в НАК «Нафтогаз», вони прийшли в Мінрегіон і зараз на розгляді. Готуємося до комісії. Після позитивного рішення комісії, коли вони будуть включені в відповідний графік реструктуризації, з ними будуть підписані договори реструктуризації на постачання газу. Знову ж вони запевняють нас, що всі питання до поданої ситуації вирішені. Зустріч ініціювали народні депутати. Говорять, більш ніж 170-мільйонний борг котельної північного промвузла і відсутність лімітів на газ ставлять під загрозу вчасний початок опалювального сезону для третини міста. До мене безпосередньо зверталися і в соціальних мережах, і на телефон вже відкритого мого офісу, а також звернення були в письмовому вигляді, тому що ситуація, соціальна напруга в місті триває, і мене це дуже бентежить як депутата по 157-му округу. Ми хотіли почути реальну проблему взагалі заводу і також підготовки котельні північного промвузла до опалювального, готовність котельні до опалювального сезону. І на 99,9% головний інженер запевнив, що опалення буде розпочато в терміни, які і заплановані 15 жовтня. Питання стоїть зараз також і по самому заводу, тому що знаємо, що в них дуже великий борг. Зараз ми будемо ініціювати зустріч з прем'єр-міністром. Відповідно до наказу Міністерства розвитку громад та територій України, акціонерне товариство «Сумське НВО» включено до реєстру організацій, що беруть участь у процедурі врегулювання заборгованості за спожиті енергоносії. Міський голова особисто контролює питання котельні, говорить, спільними зусиллями воно вирішиться. Сам же очільник міста готовий виступити посередником між керівництвом Сумського НВО, народними депутатами та урядом щодо вирішення питання подальшої роботи заводу, аби сумчани були не лише з теплом, а й з роботою. Я сказав, що я буду їх зв'язуючим таким ланцюжком, який буде їх об'єднувати, тому що десь народні депутати можуть бути на комітетах, на засіданнях, а я готовий наручно відвозити відповідні матеріали, бути, можна сказати, промоутером цієї проблемної ситуації, щоб її зглажувати і вирішувати. І Володимир Матвійович, я запевнив, що я до цього готовий, і це також вважаю своїм обов'язком, тому що я завжди казав і буду казати, економіка повинна сьогодні бути розвинутою на належному рівні, тому що економіка – це податки, податки – це заможний Україна, заможний Україна – це щаслива Україна. Я думаю, що по цьому ланцюжку ми повинні і працювати. Ольга Галицька, Євген Сердюк, АТВ. 443 мільйони гривень боргу за спожитий газ. Готовність до опалювального сезону обговорили і на колегії Сумської облдержадміністрації. Розпочинають колегію із оголошення про оновлення складу. Ірина Купрейчик представляє нового члена колегії, начальника головного управління Національної поліції в Сумській області Руслана Понягу, який зайняв місце Миколи Лушпієнка. До складу колегії введено полковника поліції Понягу Руслана Орестовича, начальника головного управління Національної поліції в Сумської області. Перше питання – опалювальний сезон. Посадовці звітують, житловий фонд готовий до зими на 92%. На ремонт покрівель систем гарячого та холодного водопостачання спрямували понад 10 мільйонів гривень. Акцентують увагу на готовності котельного обладнання. Найгірша ситуація у містах обласного значення. Установах, які досі не підписали відповідні акти, це теплопостачальним організаціям, це Сумська ТЕЦ, товариство «Брокенергія» міста Ахтирки, товариство «Харківенергоремонт» Шоскінська ТЕЦ, товариство «Теплопостач» Конотоп, ДП «Авіакон» Конотоп, товариство «Біотепло», товариство «Екотепло». По лікувальним заходам це 4 лікарні, незакінчені роботи по центральному опаленню і лише зовнішнє теплопостачання, обласний перинатальний центр.
службовим закладам СУМДУ, педагогічний університет, центр профтехучилища, коледж СНАУ, коледж харчової промисловості. Учбові заклади освіти та шкільні заклади, непідписання актів міста Рамни та СМТ Краснопілля. 443 мільйони гривень – загальна сума боргу теплопостачальних підприємств Сумщини перед НАК «Нафтогаз». Найбільшу заборгованість за газ має котельня північно-промвузла Сумського НВО. Включили їх до списку і допустили до заключення договору по реструктуризації заборгованості. В ближайші ці два дні буде підготовлений документ, вже відправлений договір на котельню північного промвузла, і який буде підписаний і передасться в НАК «Нафтогаз». Тому попередньо, вроді би, у них ситуація в кращу сторону здвинулась, і з отриманням номінації питань не повинно бути. Що стосується Сумської ТЕЦ, вона буде, акт готовності буде підписаний до 15 октября. 137 мільйонів гривень боргу перед НАК «Нафтогаз» має місто Шостка. З них 20 мільйонів заборгували за теплопостачання «Харківенергоремонту» – заклади бюджетної сфери. Для того, щоб заключити номінацію, будемо працювати з НАК «Нафтогазом України» з Кабінетом міністрів, і по «Харківенергоремонт» треба ще порядка 20 мільйонів гривень для того, щоб отримати номінацію. Над цими цифрами працюємо. Просимо вас підтримати прийняття постанови Кабінету міністрів, яка була прийнята в минулому році, про зниження рівня розрахунки при видачі номінації. Майже на 100% готові до роботи в осінньо-зимовий період об'єкти соціальної сфери. Керівниця області наголошує на персональній відповідальності керівників міст за своєчасний початок опалювального сезону. Наш обов'язок з вами – забезпечити мешканців області теплом та бути готовими до всіх надзвичайних ситуацій, які можуть виникнути під час проходження опалювального сезону. Хочу бути впевненою, що опалювальний період в області розпочнеться вчасно. А далі до не менш важливої, я вважаю, проблеми. Реконструкція приміщення онкодиспансеру та встановлення лінійного прискорювача. У серпні обласна рада виділила кошти на розроблення проєктної документації, але готова вона буде лише у грудні. Наскільки затягнуться роботи, які в сусідньому Чернігові вдалося виконати за 9 місяців, невідомо. Як вирішити проблему в найкоротший термін, вирішували посадовці, медики та депутати. На обліку в обласному онкологічному диспансері перебуває 35 тисяч пацієнтів. Щороку злоякісні утворення виявляють у 4,5 тисяч жителів Сумщини. Програма розвитку онкологічної служби була прийнята у 2011 році, але фінансування було неналежним. Кошти на реалізацію програми почали надходити лише цього року. Дякуючи позиції депутатів обласної ради, тільки в цьому році, 2019 рік, на 7 мільйонів 200 оновлено матеріальну базу, тобто закуплено сучасне обладнання. Набір хірургічних інструментів, електроскальп, електрофотометр, аналізатор, мікроскопи, УЗІ, проведено ремонт диспансерного відділення, ремонт променевого відділення. Два роки тому було прийнято рішення встановити в області лінійний прискорювач, необхідний для проведення променевої терапії. Тоді фахівці обласної адміністрації підготували проект рішення про виділення управлінню капітального будівництва 1 мільйона 600 тисяч гривень на розробку проектної документації. Проблема установки лінійного ускорителя возникла ще два роки тому. До сих пор вона продовжується. Значить, ескізний проект був зроблений в минулому році чернігівською фірмою «Атік», которая проектировала и в Чернигове, и в Запорожье, в Киеве. Его вартість, по-моему, 90 тысяч. Но это платила УКС. Коли була сесія обласної ради, то з голосу була пропозиція передати ці кошти управлінню майном обласної ради. Но були аргументи того, що вони зроблять це дешевше і швидше. З таким рішенням погоджуються не всі. Всі комісії, всі депутатські групи, погоджувальні ради, це питання пройшло і винеслось на сесію як 1 600 000, і розпорядних коштів – це управління капітального будівництва. Це логічно, тому що управління капітального будівництва будує Троїцька, 48, управління капітального будівництва замовляло ескізний проєкт під лінійний прискорювач, абсолютно логічно. Але чомусь на сесії голова обласної ради разом з заступником це питання змінили.
Я рахую, що вони його продавили і знизили суму з 1 600 000 до 1 300 000 і віддали розпорядника з управління капітального будівництва на управління майном. І ми знаємо, чого було змінено рішення. Щоб не іграти тендер, убрали 300 тисяч і перекинули ми гроші. Нам все рівно з Володимиром Івановичем, хто нам буде умови праці складати, хто нам буде обладнання закупляти. Для цього є силові структури, які повинні контролювати, а не ми, медики. 3 вересня управління майном уклало договір про розробку проектно-кошторисної документації з приватним підприємством «Суми Южана». Вартість роботи – 1 мільйон 26 тисяч, без врахування експертизи. Закони України про публічні закупівлі, роботи, можна не проводити тендер до 1,5 мільйона. Все. Втім, є питання до сумлінності підрядника. Нині відкрите кримінальне провадження щодо порушень цього підприємства під час розробки проекту для наркологічного диспансеру. Без урахування того, що об'єкт належить до переліку пам'яток архітектури. Було заплачено 290 тисяч гривень з бюджету. Ці кошти втрачені, тому що працювати за проектно-кошторисною документацією неможливо. Одержані кошти з ДФРР, це майже 8 мільйонів, теж повернулися в державний бюджет. Крім того, договір з підрядником управління майном уклало 3 вересня. Технічне завдання фірма отримала 25 вересня. Чи не порушує це закон, з'ясовує юридична служба. Пакет документів від онкодиспансера і від управління охорони здоров'я не поступав, але переможець виграв 3 числа. Є кілька варіантів вирішення проблеми. Один з них – розірвання договору з підприємством «Южана Суми» і замовлення послуг у чернігівської компанії, яка має досвід проектування приміщень для лінійного прискорювача і розробила ескізний проект для Сум. Є пропозиція розглянути договір субпідряду між двома компаніями. Наступного тижня представників обох проектантів запросять на засідання. Тетяна Мостіпан, Руслан Павлов, АТВ. Рев моторів і запах паленої гуми. У Сумах відбувся 4-й етап чемпіонату України з драгрейсингу. Драйвові заїзди на злітній смузі аеропорту бачила і наша знімальна група. В Сумах знову загули мотори найпотужніших та найшвидших автівок України. Змагання, що користуються неабиякою популярністю в усьому світі, збирають городян і гостей міста на злітній смузі аеропорту. 4-й етап чемпіонату України по драгрейсингу в Сумах зібрав опять. Много болельщиков, много фанов, невзирая на погоду, поэтому огромное спасибо сумчане вам за то, что поддерживаете автоспорт, поддерживаете наших пилотов. Это дает нам наснаги побеждать не только в Сумах, но и в Украине и ехать за рубежом. Не їздять, а літають. Потужність багатьох автівок – понад 1000 кінських сил. Тож за лічені секунди на спідометрі автомобіля з'являється позначка у понад 100 км на годину. В цей момент пілот відчуває таке навантаження на організм, як космонавт при старті ракети. Та не лише спортивний автомобіль може розганяти шалену швидкість. Мотоцикліст Олександр ділиться своїми емоціями від заїзду. Інтересно, це драйв, молодіжно, нормально. Обязательно. Стойка за. Почаще таких організацій. Все здорово. Важливо не те, з чого ти починаєш, а те, чого досягаєш. Сергій – один із провідних драгрейсерів України. Виступає на своєму горбатому і робить це настільки успішно, що можуть позаздрити навіть володарі іномарок. Ви знаєте, Сергій Соловченко став чемпіоном Молдови, Румунії. Йому це... наш, скажімо, кумір і наш друг. Автогонщик почав серйозно займатися драгрейсингом у 2006 році. Вирішив перемагати на чомусь особливому, тож вибір пав на запорожця. Вперше Сергій виїхав на ньому у Сумах ще в 2009 році і вже тоді в своєму класі здобув перемогу. Для сумчан сьогодні і показові заїзди дитячого картингу, але швидкість в них далеко не дитяча і може досягати 200 км на годину. Багато професійних гонщиків починали свій шлях саме з картингу. Олександр займається ним 3 роки і не планує зупинятися. Просто більше подобається машини, рвіння к машинам, кататися і все таке. Родителі подобається, підтримують мене. Їжджу по соревнованням там, по всій Україні, в Київ, Полтаву. Так, в цьому році був на 2 гонках в Полтаві, 2 вторих місця. У перервах між заїздами сумчан розважала музична кавер-група «Шторм». Для дітей створили місто розваг, а ще діяли фотозона від ралійної команди, прокат квадроциклів і фудкорт. Нравиться скорость, нравятся машини, які під капотом роблять діло.
Отлично. Тільки прохладно, правда, а так гонки хорошо. Кубок Сумщини та абсолютну перемогу одержав киянин Олексій Куніцин. У сумчан три медалі у своїх класах: срібло в Олесі Лисої, бронза у Сергія Соловченка та Вадима Лисого. Анастасія Бабич, Анна Світлична, Андрій Чешенко, АТВ. Історія мого кохання та на зламі душ наших. Такими прем'єрами Сумський обласний академічний театр імені Щепкіна вже за місяць відкриватиме новий театральний сезон. Як готуються до зустрічі з глядачем? Дивіться. 31 жовтня Сумський академічний театр імені Щепкіна відкриє для сумчан та гостей міста новий театральний сезон. Минулий для щепкінців був урожайним на прем'єри. Глядачам презентували 14 вистав. Найбільший успіх, говорить директор театру, мала вистава «Пергюнд» за п'єсою Генріка Ібсена. Цей сезон відкриють одразу двома прем'єрами. Назва поки робоча у нас «Історія мого кохання». Це, я думаю, досить очікуваний для нашого глядача мюзикл. Ну, складна, дуже складна за своєю структурою, за своїм наповненням п'єса. Друга прем'єра – це постановка румунського режисера Раду Гілаша. Назва у неї така, ну, дуже, я б сказав, філософська, «На зламі душ наших». Це за твором Дмитра Дінєва. Тема для нас, я маю на увазі, для України надто болюча тема війни. Ну, як ми її показали, все-таки судити глядачу. Для прем'єри готують і малу, і велику сцени. Нині, говорить Микола Юдін, ведуть перемовини із режисером щодо формату вистави. Формат та малої сцени, але от елементарно для того, щоб побудувати декорації і таке інше, щоб створити ту атмосферу. Малої сцени інколи, принаймні, нашої буває маловато, то, можливо, ми принесемо сюди. І цю виставу просто складно працювати, але коли формат малої сцени, який передбачає очі в очі, але, ну, у нас глядач такий, що, я думаю, у нас це вийде. Світло, декорації – все, аби глядач занурився в атмосферу вистави та став частиною театрального дійства. Для акторів облаштовано світлі та затишні гримерні, а для зручного пересування людей із особливими потребами є підйомник. Нам би хотілося бути світовим театром, десь вийти на цей рівень. Нам так колись сказали, так ви це там займаєте гран-при там, і так далі, це коли ви на Україні. Ну, ми, так би мовити, як каже один у нас співробітник, психанули і поїхали в Польщу. Ну, привезли звідти гран-при. Тоді за виставу «Відключення» щепкінці взяли одразу два дипломи – найкраща вистава фестивалю та найкращий актор. Не збавлятимуть оберти і далі. Ми думаємо запросити дуже цікавого режисера, знану людину. Я все-таки, як і всі театрали, забобонний. Я не хочу про це багато зараз говорити, в тому числі і називати прізвище. Одне тільки скажу – це достойна людина і достойне прізвище. Тоня Борзеленко, Руслан Павлов, АТВ. Тож, будуйте плани, вихідні мають бути приємними і змістовними. Якщо не вийде, нічого страшного. Ніколи ні про що не жалкуйте. Інколи неприємності трапляються на благо, а мрії не втілюються до кращого. Побачимось за тиждень. На все добре.